На Закарпатті вирує негода. Внаслідок підняття ґрунтових вод зафіксовано низку підтоплень. Загалом у Рахівському, Тячівському та Хустському районах підтоплено 7 підвальних приміщень, 6 житлових будинків та 21 дворогосподарство. Найбільше випадків було зареєстровано на Рахівщині. Також мали місце факти підтоплень на Хущині та Тячівщині. Фактично, вже з вчорашнього вечора почалися роботи з ліквідації наслідків підтоплень. Вони тривають і по теперішній час. На даний час рятувальниками здійснюються заходи на 5 локаціях. Рятувальники на місцях підтоплень працюють і сьогодні. Залучалися фахівці і на дорогах краю. Вночі зійшли селові потоки на дорогу регіонального значення села Нижній Бистрий Хустського району та автошлях національного значення у місті Рахів. Там фактично був частково обмежений рух транспортних засобів, але в найкоротші строки дорожня організація, яка обслуговує ці автошляхи, за допомогою відповідної інженерної техніки, ці наслідки силових потоків усунула. Велика вода підтопила автодорогу на Берегівщині та Тячівщині. Довелося рятувальникам і виймати з річки машину. Житель Хущини залишив свій транспортний засіб на березі річки і вже зранку свою автівку побачив під водою. А синоптики прогнозують дощі ще мінімум на добу. Ми чекаємо зниження температури. Тобто на Різдво буде морозна погода. Уже вночі 7-го загальний фон 3-8 морозу, а на Вискагір'ї до 10-11 морозу. Така прохолодна погода, вона буде зберігатися от 7-8 найхолодніші дні. Мінус 7, вночі до 10. 9, 10, 11 нічні температури в межах також від 3 до 8 морозу, денний чуть-чуть повище. Різдво обіцяють заморозками, тому жителям варто подбати про свою безпеку на дорогах.